Серед дівчат перше місце здобула училище сфери послуг. За ними були професійний ліцей, потім 25-те наше училище і електроніка, ліцей електроніки. Серед юнаків там перше місце виборола, як і в прошлому році, четверте училище. І вони в цьому році виграли обласні змагання нашої системи. У них потужна така команда. Друге місце було 25-те наше училище. Третє місце посіла команда. І команда була третє місце Хмельницького професійного ліцею.